Невеличкими темпами кількість зниклих людей в Україні зменшується. У середу зранку громадська організація «Євромайдан СОС» оновила списки. Ще мінус 11 зниклих. Однак і досі у розшуку залишається чимало людей. Наразі їх 140. Серед них і 32-річний Дмитро Дронь. Чоловік мешкав в Чернівцях, незадовго до зникнення поїхав до столиці. Востаннє виходив на зв'язок зі своїми рідними 20 лютого. Родичі Дмитра припускають, що він міг бути на Майдані Незалежності. Якщо хтось бачив чоловіка, терміново телефонуйте на гарячу лінію служби розшуку людей «Магнолії ТВ» за номером 0800 50 14 14. Дзвінки безкоштовні.